забули про податкові зобов'язання на Прикарпатті. Частина підприємств досі не подали звітність та не сплатили єдиний внесок. Загальна сума заборгованості складає 84 мільйони гривень. У Державній фіскальній службі нагадують, ЄСВ є обов'язковим, незалежно від фінансового стану платника. Відтак закликають підприємців погасити борг у найкоротші терміни, адже від цього залежить своєчасна видача пенсій. Прошу звернути увагу суб'єктів господарювання та керівників бюджетних установ, підприємців, що на недопущення виплати заробітних плат найманим працівникам без своєчасного і в повному обсязі перерахування єдиного внеску до Пенсійного фонду України. Адже це ставить під загрозу своєчасність виплати пенсій, а також зарахування у майбутньому вашим найманим працівникам страхових стажів при виході на пенсію. У разі несвоєчасної сплати єдиного внеску або ж не в повному обсязі до боржників застосовують фінансові санкції. Штраф становить 20% від суми несплачених коштів. Крім того, нараховується пеня за кожен день прострочення платежу. Борг по єдиному внеску не має термінів стягнення, не підлягає списанню за терміном давності. Стягнення його здійснюється за виконавчими провадженнями Державною виконавчою службою. Тому прошу звернути увагу суб'єктів господарювання, юридичних та фізичних осіб, керівників бюджетних установ на недопущення порушення термінів ненарахування та перерахування єдиного внеску. Також податківці нагадують, згідно наказу Міністерства фінансів, з 1 вересня звітність щодо єдиного внеску необхідно подавати за новими формами. Ольга Рага, Віталій Мгалатій, телеканал 402.